Григорій Тищенко народився із вродженим діагнозом дистрофія верхніх кінцівок. Мати виховувала хлопчика самотужки. Щоб прогодувати дитину, більшість часу проводила на роботі. Колеги порадили їй віддати хлопчика до інтернату. Бо, каже, ти будеш працювати, а хто ж за дитиною буде дивитися. Бо перший садик мене прийняли, оце до 5 років я був в дитсадочку. От, а вже старші групи, вже на другий садик мене повинні були перевести, там нам відмовили. Мистецтвом захопився ще в дитинстві. Спочатку малював квіти та людей. Колись навіть мав цілий альбом із малюнками усіх однокласників. Та, на жаль, його вкрали. Але Григорій точно знав, буде займатися живописом. Тож, по закінченню інтернату, питання, на кого вчитись далі, було вирішене. В інтернаті в нас був вчитель по малюванню. От, і він підсказав мені, що є в Донецькій області Слов'янське керамічне училище, там готують живописців. От, і можеш туди поступити. От, і ми його написали, нам сказали, приїжджайте на собеседування. Ми приїхали, одразу прийняли. Окрім живопису, чоловік також займається гравіюванням по металу та випалюванням по дереву. Для того, щоб було зручніше працювати, навіть придумав спеціальний наконечник для випалювача. Наконечники треба було міняти, і в мене пальці дуже обжигав. Бо воно ще одразу, як це міняєш, він ще накалений. От. І я придумав один наконечник, який не треба міняти зовсім. А то одним наконечником можна все робити. Особливо дорогі серцю художника ікони, їх він гравіює на металі. Спочатку пробував працювати із нержавіючою сталлю, зараз же вчиться працювати із кольоровими металами. Поки що тільки копіює новий витвір мистецтва. Окрему сторінку у творчості займає сюрреалізм. Найпершу свою роботу у цьому стилі Григорій придумав під час прогулянки з сином. З правої сторони бачу такий гарний куст, великі ромашки. Я тож подумав, що б не зробити замість пелюсток пальці, замість листків руки. Оце таке. І тоді як пішло, почало придумуватися дуже-дуже багато картин. Людина творча. Григорій і посуд розмальовував, і дзеркала розписував. Навіть вигадав тренажер на 35 вправ, який підходить і для дорослих, і для дітей. І, звичайно, для людей з інвалідністю. Сьогодні, крім вже створених картин, у нього понад 40 ідей, які чекають своєї реалізації. А митець поки готується до персональної виставки.